звикли вважати, що хороші місця для відпочинку знаходяться за тисячі кілометрів від нас. Аби зібратися у відпустку, потрібна чимала сума коштів, довготривалі збори та далека дорога. Та добре відпочити можна і вдома, принаймні у цьому переконують подружня пара пан Дмитро та пані Оксана. Вони родом із Свалявщини і вже близько тижня відпочивають у селищі Солотвина. Кажуть, відчувають себе на морі. Вода солена, то і для здоров'я допомагає, для ног, для рук. Дуже файно. То й наша невіста то й була з дітьми на прошлій неділі. І вона нам каже, поїдьте, трошки віддихнете. Ну і нам дуже понравилось тут. Особливо в нас і ноги хворі, і руки хворі. І нам дуже сподобалось тут. А от пані Ольга приїхала із Тернопільщини. Каже, мала можливість відправитися на відпочинок за кордон. Однак випадково дізналася про оздоровчі комплекси у Солотвині. Вирішила їхати саме сюди, жодного разу не пожалкувала. Побачила на сайті, сподобалося, що тут багато басейнів, що тут гарна територія. І з маленькими дітками можна тут побути. Відпочиває тут і місцева жителька пані Лідія разом з онукою. Жінка каже, Солотвину – це чудова альтернатива морю, але набагато дешевше. Тут хороша водичка. Кірочка хоче плавати. Тут вони були тепер на морі, але кажуть, що тут дуже добре, так як на морі. Водичка солона, є пісочок, є все. Порівняно з минулим сезоном, зараз туристів значно менше, розповідає власниця однієї з баз відпочинку. Жінка каже, свої корективи вніс карантин. Якщо у позаминулі роки приїжджали туристи не тільки з усіх областей України, а й навіть за кордону, то зараз іноземців тут не побачиш. Конечно, в этом году не столько людей, сколько в прошлом. Очень повлиял много карантин, потому что даже можно сказать, что нету половины. Сезон начался очень поздно. Где-то в конце июля начался, где-то 25-го начали по чуть-чуть, по 3-4 комнаты приезжать люди. Ну, 2 недели, можно сказать, что был хороший, были люди. А так вот и сейчас людей очень-очень мало. Очільник селища розповідає, Солотвино десятиліттями славиться чи не найкращим відпочинком у всій області. З року в рік баз відпочинку тут стає все більше, а послуги – якіснішими. Саме тому за літній сезон місцеві приймають біля 50 тисяч туристів. Наш мальовничний край є дуже туристично привабливий. Тим більше, що явний такий приклад є наше Солотвино з нашими соленими озерами, де розташовано на сьогоднішній день приблизно більше ніж 50 баз віддиха, і де на період літа проводять свій відпочинок приблизно по різним оцінкам від 20 до 40 тисяч віддихаючих туристів. Пан Юрій додає, розвитку туризму у рідному селищі всіляко сприяє. Адже завдяки цій діяльності місцеві забезпечені як роботою, так і доходами. Йде бурний розвиток наших баз відпочинку. І зараз я рахую, що це буде на слідуючий на період буде дуже великий ефект. Тим більше, що в даний час наші мешканці мають на літній період робочі місця, чим вони забезпечують круглогодичне, скажімо так, існування і фінансування із тих баз відпочинку. Фахівці переконують, вода соляних озер у Солотвині за своїми лікувальними властивостями аналогічна водам Мертвого моря. Вона корисна для лікування хвороб нервової системи, радикулитів, артритів, захворювань шкіри. А місцеві грязі дають позитивний ефект при лікуванні серцево-судинної системи, органів руху нервової системи, урологічних захворювань, псоріазу та інших. Тож для вдалого, а головне корисного відпочинку завжди є місце. Головне знайти для цього час.